нам би хотілося, щоб на наступний рік в цьому колі була вся наша школа вчиться добре, тому що знання – це сила. Привітаємо ще раз і грамоти після мінік отримати від своїх класних керівників. Дякую вам, друзі. Ви наша надія, ви наша гордість. І ми віримо в вас. Thank you.